Теоретичний іспит з астрономії пройшов у середу досить добре. Гаррі не був певен, що правильно написав назви супутників Юпітера, зате добре пам'ятав, що жоден з них не вкритий глодом. Практичний іспит мав відбуватися вночі, а вдень вони складали віщування. Іспит з віщування пройшов дуже погано. Гаррі, мабуть, скоріше побачив би якісь образи на поверхні свого стола, ніж у кришталевій кулі, що вперто залишалася порожня. Він геть розгубився при тлумаченні чайного листя і сказав, що професорка Марчбенкс має невдовзі зустрітися з круглим, темним і вогким незнайомцем. А завершив своє фіаско тим, що переплутав на її долоні лінію життя з лінією розуму і оголосив, що вона мала вмерти ще тиждень тому. «Ми ж знали, що провалимо цей іспит», – похмуро буркнув Рон, коли вони спускалися мармуровими сходами. Він щойно трошки поліпшив Гаррі настрій, зізнавшись, як розписував екзаменаторові гидкого чоловіка з бородавкою на носі, якого побачив у кришталевій кулі. А тоді підняв голову і зрозумів, що описував віддзеркалення в кулі самого екзаменатора. «Ох, не треба було взагалі братися за цей ідіотський предмет», – сказав Гаррі. «А зате ми тепер можемо про нього забути». «Так», – погодився Гаррі. «Не треба буде більше прикидатися, що наближення Юпітера до Урана має для нас якесь значення». «А мені тепер начхати, якщо мої чайні листочки провіщатимуть смерть, Роне, смерть. Я їх викидатиму у сміття, де їм і місце». Гаррі розреготався, але тут їх наздогнала Герміона. Він одразу перестав сміятися, щоб її не дратувати. «Здається, що з ломагією в мене все добре», – повідомила вона, і Гаррі з Роном полегшено зітхнули. «До вечора ми ще маємо час швиденько переглянути зоряні карти». Коли вони об 11 ночі вилізли на астрономічну вежу, нічне небо було безхмарне і чисте, а зорі виднілися просто ідеально. Шкільну територію заливало срібне місячне сяйво. Віяв прохолодний вітерець. Учні налаштували телескопи і за вказівкою професорки Марчбенкс почали заповнювати роздані їм зоряні карти. Професори Марчбенкс і Тофті прогулювалися між учнями, дивилися, як ті, зазираючи в телескопи, фіксують точні позиції зірок і планет. Тишу порушувало тільки шарудіння пергаменту, репіння штативів і скрипіння численних пер. Минуло півгодини, тоді година. Маленькі золотисті квадратики замкових вікон потроху зникали. У замку гасили світло. Гаррі вже домальовував на карті сузір'я Оріона, коли прямо під парапетом, біля якого він стояв, відчинилися вхідні двері замку, і світло залило кам'яні сходи і частину галявини. Гаррі глянув униз, міняючи положення свого телескопа, і встиг помітити 5-6 видовжених тіней, що вкознули по яскраво освітленій траві. Потім двері зачинилися, і галявина знову занурилася в суцільну темряву. Гаррі ще раз притулив око до телескопа і настроїв його на Венеру. Глянув на зоряну карту, щоб нанести позицію планети, але щось відвернуло його увагу. Затримав перо над аркушем пергаменту, примружився і побачив, що галявиною внизу йде 6 постатей.
якби вони не рухалися, а місячне світло не золотило їм маківки, то розрізнити їх на темній землі було б неможливо. Навіть з такої відстані Гаррі, здається, впізнав найкоротшу з тих постатей, що йшла на чолі групи. Не міг зрозуміти, чого б то Амбридж заманулося гуляти опівночі, та ще й у супроводі 5 осіб. Тут у нього за спиною хтось кашлянув, і він згадав, що складає іспит. Уже й забув, де була Венера. Припавши оком до вічка телескопа, знайшов її знову і вже вдруге зібрався нанести на карту, коли почув далекий стук, що луною розлігся по безлюдній території школи. За стуком почувся глухий гавкіт великого пса. Серце його заколотало, і він придивився уважніше. Вікна Гегрідової хижі засвітилися, і навколо неї вирізнилися силуети людей, що перед цим ішли галявиною. Двері відчинилися, і Гаррі побачив, як усі шестеро зайшли в хатину. Гаррі відчув тривогу. Озирнувся на Рона і Герміону, щоб побачити, чи вони щось помітили. Але в цю мить ззаду до нього підійшла професорка Марчбенкс. І він, не бажаючи, щоб його запідозрили, ніби він підглядає до інших учнів, квапливо схилився над зоряною картою, вдаючи, що додає там якісь записи. А сам тим часом зиркав знад парапету на Гегрідову хижу. Постаті ходили по хатині, періодично затуляючи лампу. Гаррі відчув на потилиці погляд професорки Марчбенкс і знову зазирнув у телескоп, дивлячись на місяць, положення якого зафіксував ще годину тому. Та коли професорка Марчбенкс відійшла, почув у далекій хижі ревіння, що пронизало темряву аж до верху астрономічної вежі. Кілька учнів біля Гаррі визирнули з-під телескопів і подивилися в бік Гегрідової хатини. Професор Тофті знову легенько й сухо кашлянув. «Прошу зосередитися, хлопці і дівчата», – неголосно сказав він. Учні знову припали до телескопів. Гаррі глянув ліворуч. Герміона приголомшено дивилася на Гегрідову хижу. «Залишилося 20 хвилин», – оголосив професор Тофті. Герміона аж підскочила і знову схилилася над зоряною картою. Гаррі глянув на свою і побачив, що помилково підписав Венеру Марсом. Почав виправляти помилку. Раптом у далині щось бабахнуло. Хтось з учнів зойкнув, хтось стукнувся лобом об телескоп, так квапився побачити, що ж там діється внизу. Двері Гегрідової хижі рвучко відчинилися, і в світлі, що лилося зсередини, можна було чітко розгледіти його величезну постать, що ревіла й розмахувала кулаками. А шестеро дрібніших постатей намагалися влучити в нього приголомшливими закляттями, судячи з тонесеньких ниточок червоного світла, що проскакували в його бік. «Ні!» – вигукнула Герміона. «Та що це таке?» – обурився професор Тофті. «Це ж іспити!» Але ніхто вже не звертав уваги на зоряні карти. Струмені червоного світла й далі металися біля Гегрідової хижі. Але чомусь від Гегріда відскакували. Він і далі стояв на ногах. І, як бачив Гаррі, чинив опір. У повітрі лунали крики й верески. Якийсь чоловік закричав: «Не дурій, Гегріде!» Гегрід заревів: «Шлях би тебе трафив, доліш! Мене так легонько не візьмеш!» Гаррі бачив у далині контури і клоня,
що захищав Гегріда, стрипаючи на чоклунів. А тоді в нього влучило приголомшливе закляття, і пес упав на землю. Гегрід люто завив, схопив винуватця в оберемок і кинув. Той пролетів метрів три і більше не піднімався. Герміона зойкнула і затулила рота руками. Гаррі озирнувся на Рона і побачив, що той теж переляканий. Ніхто з них ще не бачив Гегріда таким розлюченим. «Дивіться!» – пискнула Парваті, що перехилилася через парапет і показувала на вхідні двері до замку, які знову відчинилися. Темну галявину залило світло, і було видно, як там рухається самотня довга чорна тінь. «Увага!» – стурбовано вигукнув професор Тофті. «Вам залишилося всього 16 хвилин!» Але ніхто його не слухав. Усі стежили за постаттю, яка бігла в напрямку Гегрідової хижі, біля якої точилася бійка. «Як ви посміли?» – заволала ця постать, не зупиняючись. «Як ви посміли?» «Це МакГонагал!» – прошепотіла Герміона. «Відчепіться від нього! Відчепіться, я сказала!» Долину з пітьми голос професорки МакГонагал. «На якій підставі ви на нього напали? Він нічого не зробив!» Герміона, Парваті й Лаванда заверещали. Постаті навколо хатини вистрілили в професорку МакГонагал не менш ніж чотирма приголомшувачами. Чотири промені влучили в неї на півдорозі між хатиною і замком. На якусь мить професорка засвітилася моторошним червоним сяйвом, а тоді підлетіла вгору, впала з усього розмаху на спину і завмерла. «Хай йому гаргуйлець!» – закричав професор Тофті, який теж забув про іспит. «Без попередження! Ганебно!» «Боягузи!» – заревів Гегрід. Його голос було добре чути навіть зверху на вежі, а в замку аж хитнулося сяйво свічок. «Кляті боягузи! Нате вам! І ще нате!» «Ой, матінко!» – зойкнула Герміона. Гегрід завдав двох могутніх ударів найближчим до нього напасникам. Судячи з усього, він миттю відправив їх у глибокий нокаут. Гаррі побачив, як Гегрід нахилився, і подумав, що на нього нарешті подіяло закляття. Та вже наступної миті Гегрід знову випростався, а на спині в нього був якийсь лантух. Гаррі зрозумів, що він поклав собі на плечі ікланя. «Хапай його! Хапай!» – верещала Амбридж, але останній дієздатний її помічник аж ніяк не палав бажанням кидатися під Гегрідові кулаки. І замість хапати, він так швидко позадкував, що перечепився через когось зі своїх непритомних колег і упав. Гегрід відвернувся і почав тікати, несучи на плечах ікланя. Амбридж послала йому навздогін ще одне приголомшливе закляття, але не влучила. І Гегрід, який щодуху біг до дальніх воріт, розчинився в пітьмі. Запала довга, напружена тиша. Учні з роззявленими ротами дивилися в той бік. Тоді пролунав тремтячий голос професора Тофті. «Вам лишилося 5 хвилин!» Хоч Гаррі заповнив тільки 2/3 карти, він ледве дочекався кінця іспиту. Потім, аби як склав телескоп, і помчав гвинтовими сходами донизу. Ніхто з учнів і не збирався йти спати. Усі, збившись докупи біля підніжжя сходів, голосно і схвильовано обговорювали те, свідками чого стали. «Яка паскудна жінка!» – аж задихалася від люті Герміона. «Підкралася до Гегріда нишком серед ночі!»
мабуть, хотіла уникнути чергової сцени, такої як стрелоні, велемудро сказав Ерні Макміллан, протискаючись до них. Гегрід класно себе показав, правда? Не так вражено, як стурбовано, сказав Рон. А як це від нього відбувалися всі закляття? Бо він має кров велетня, тремтячим голосом пояснила Герміона. Дуже важко приголомшити велетня. Вони як тролі, дуже міцні. Але бідна професорка МакГонагел отримати 4 приголомшувачі в груди, а вона ж не така й молода. Жахіття, жахіття, помпезно похитав головою Ерні. Ну, я пішов спати. На добраніч усім. Учні почали розходитись, схвильовано обговорюючи побачене. «Добре, хоч Гегріда не потягли вас кабан», – сказав Рон. «Мабуть, він приєднається до Дамблдора». «Мабуть», – ледь не плакала Герміона. «Це жахливо. Я думала, що скоро повернеться Дамблдор, а тепер ми ще й Гегріда втратили». Вони попленталися до грифіндорської вітальні і виявили, що там повнісінько учнів. Метушня з надвору розбудила декого, і ті попіднімали з ліжок друзів. Шеймус і Дін, які прийшли раніше за Гаррі, Рона та Герміону, розповідали всім, що вони бачили і чули з астрономічної вежі. «Але навіщо їм звільняти Гегріда зараз?» – похитала головою Анджеліна Джонсон. «Це ж не трилоні? Він цього року викладав набагато краще, ніж раніше». «Амбричка ненавидить покручів», – з гіркотою пояснила Герміона, падаючи в крісло. «Вона завжди хотіла вигнати Гегріда». А ще вона підозрювала, що Гегрід підкидав їй у кабінет ніфлерів, додала Кеті Белл. «Отакої!» – затулив рота Лі Джордан. «Та то ж я їй підкинув тих ніфлерів. Фреди з Джорджем залишили мені 2, і я чарами закидав їх крізь вікно». «Та вона б його все одно вигнала», – сказав Дін. «Він був дуже близький до Дамблдора». «Це правда», – погодився Гаррі, сідаючи в крісло біля Герміони. «Сподіваюся, що з професоркою МакГонагел усе добре», – трохи не плакала Лаванда. «Її занесли до замку, ми бачили з вікна спальні», – повідомив Колін Кріві. «Ну, вигляд у неї був не найкращий». «Мадам Помфрі її вилікує», – впевнено сказала Алісія Спінет. «У неї не було ще жодної невдачі». Вітальня спорожніла майже о 4-й ранку. Гаррі не спалося. Його не полишав образ Гегріда, що тікав кудись у темряву. Гаррі був такий злий на Амбридж, що навіть не міг придумати для неї гідної кари. Хоч Ронова пропозиція кинути її в ящик з голодними вибухозадими скрутами мала свої плюси. Заснув, уявляючи різні варіанти жахливої помсти. А через 3 години прокинувся страшенно втомлений. Останній іспит «Історія магії» мав відбутися аж по обіді. Гаррі з величезним задоволенням після сніданку заснув би знову, але перед іспитом треба було повторити матеріал. Тож він сів біля вікна вітальні, обхопивши голову руками і, переборюючи дрімоту, перечитував 100 з позичених йому Герміоною конспектів за вишки з 0,5 метра. О 2-й годині п'ятикласники зайшли до великої зали і посідали за столиками, на яких лежали перевернуті екзаменаційні білети. Гаррі був цілком виснажений.
хотів, щоб усе це закінчилося, щоб нарешті виспатися. Завтра вони з Роном збиралися піти на квідичне поле, політати на Ронові мітлі і насолодитися нарешті свободою від нескінченних повторень матеріалу. «А відкрити екзаменаційні білети», – промовила професорка Марчбенкс і поставила перед собою пісочний годинник. «Можете починати?» Гаррі втупився в перше питання. Минуло кілька секунд, перш ніж до нього дійшло, що він не збагнув ані словечка. За шибкою височенного вікна гула оса, відвертаючи увагу. Поволі і невпевнено він нарешті почав писати відповідь. Дуже важко було пригадувати імена, а дати постійно плуталися. Пропустив четверте питання. «На вашу думку, законодавство про чарівні палички сприяло гоблінським бунтам 18 століття чи поклало їм край?» Пропустив його, вирішивши повернутися до нього наприкінці, якщо матиме час. Спробував відповісти на п'яте запитання. «Як було порушено статут про секретність 1749 року і які заходи запровадили для уникнення повторних порушень?» Але мав серйозну підозру, що пропустив кілька важливих деталей. Чомусь подумав, що це все мало якийсь стосунок до упирів. Пошукав запитання, на яке міг би відповісти впевнено. І його очі засвітилися, коли побачив десяте питання. «Опишіть обставини, що призвели до створення Міжнародної конфедерації чаклунів, і поясніть, чому в неї відмовилися вступати маги з Ліхтенштейну». «О, я це знаю», – подумав Гаррі, хоч його мозок і досі працював мляво й повільно. Побачив у голові заголовок, написаний Герміониною рукою «Створення Міжнародної конфедерації чаклунів», бо прочитав цей конспект сьогодні зранку. Почав писати, коли-неколи поглядаючи на великий пісочний годинник, що стояв на столі перед професоркою Марчбенкс. Сидів одразу за Парваті Патіл. Її довге темне волосся звисало аж на спинку стільця. Разів два задивлявся на крихітні золотисті іскорки, що виблискували в її волосі, і мусив трусити головою, щоб позбутися цього видіння. Першим верховним головою Міжнародної конфедерації чаклунів був П'єр Бонакор. Але це призначення опротестувала чаклунська громада Ліхтенштейну, бо навколо Гаррі метушливими щурами шкреботіли пера. Сонце нестерпно пекло в потилицю. А чим саме скривдив Бонакор ліхтенштейнських чаклунів? А Гаррі мав відчуття, що це було пов'язано з тролями. Знову тупо глянув на волосся Парваті. Якби ж він міг виконати виманливі чари, відкрити в її голові віконечко і побачити, як саме тролі спричинили сварку між П'єром Бонакором та Ліхтенштейном. Гаррі заплющив очі, затулив долонями обличчя і замість червоного сяйва побачив під повіками прохолодну пітьму. Бонакор хотів заборонити полювання на тролів і надати тролям певні права. Але Ліхтенштейн у цей час вів боротьбу з особливо злими гірськими тролями. «Он воно що!» – розплющив очі. Вони засльозилися і запекли від сліпучого білого пергаменту. Помалу написав два рядки про тролів, а тоді перечитав усе написане. Небагато там було інформації і деталей.
хоч Гаррі пам'ятав, що Герміонин конспект на тему конфедерації налічував чимало сторінок. Знову заплющив очі, намагаючись їх побачити, згадати. Конфедерація вперше зібралася у Франції. Так, він це вже написав. Гобліни хотіли взяти участь, але їх не допустили. Він і це вже написав. А з Ліхтенштейну ніхто не захотів приїхати. «Думай», – звелів він собі, затуливши обличчя руками. А пера навколо писали нескінченні відповіді, а пісок у годиннику на столі все сипався. Він знову йшов прохолодним темним коридором до відділу таємниць. Йшов рішуче й цілеспрямовано, часто поривався бігти, прагнув нарешті досягти своєї мети. Чорні двері звично відчинилися перед ним, і ось він уже був у круглому приміщенні з численними дверима. Перетнув його і зайшов у другі двері. Плями мерехтливого світла на стінах і підлозі, а ще химерне клацання якихось механізмів. Але ніколи зупинятися, треба поспішати. Пробіг останні метри до третіх дверей, що відчинилися так само, як і попередні. Знову опинився у великому, мов собор, приміщенні, де було повно полиць зі скляними кулями. Серце шалено калатало. Тепер він свого досягне. Біля 97-го номера повернув ліворуч і кинувся в прохід між двома рядами. Але з самого краю на підлозі хтось лежав, хтось чорний. Він ворушився долі, мов поранений звір. У Гаррі всередині все стислося від страху, від хвилювання. З рота видобувся голос, пронизливий, холодний голос, позбавлений людського тепла. «Забери це для мене! Зніми негайно! Я не можу доторкнутися, а ти можеш!» Чорна постать на підлозі ворухнулася. Гаррі побачив, як його рука, біла долоня з довжелезними пальцями, простяглася вперед, стискаючи чарівну паличку. Почув, як пронизливий, холодний голос сказав «Круціо!». Чоловік на підлозі закричав від болю, спробував устати, але впав, судомлений. Гаррі реготав. Підняв чарівну паличку, націлив її на чоловіка, а той застогнав і завмер. «Лорд Волдеморт чекає!» Руки чоловіка на землі затремтіли. Він дуже повільно розправив плечі і підняв голову. Його закривавлене і виснажене обличчя скривилося від болю, але було сповнене незламної рішучості. «Тобі доведеться мене вбити», – прошепотів Сіріус. «Безперечно. Наприкінці я так і зроблю», – озвався холодний голос. «Але ти, Блек, спочатку це мені дістанеш. Думаєш, досі ти відчував біль? Подумай добре. Часу ми маємо досить, а твоїх криків ніхто не почує». Але в ту мить, як Волдеморт знову опустив чарівну паличку, хтось закричав. Закричав і впав боком з теплого стільця на холодне каміння підлоги. Гаррі опритомнів, ударившись об підлогу, але й далі кричав. Шрам палав, а довкола вирувала велика зала. Розділ 32. З каміна. «Я не піду. Мені не треба до лікарні. Не хочу!» Гаррі щось нерозбірливо бурмотів, вириваючись з рук професора Тофті,
що допоміг йому вийти у вестибюль і тепер з великою тривогою поглядав на нього. Учні мовчки стояли навколо і дивилися. «Я... зі мною все гаразд, пане професоре», – затинався Гаррі, витираючи під з лоба. «Справді, я просто задрімав. Щось страшне наснилося». «Іспитове перенапруження», – співчутливо сказав старенький чаклун і поплескав Гаррі по плечі тремтячою рукою. «Буває, юначе, буває. Випий холодної водички і повертайся до великої зали. Іспит уже закінчується, але ти ще, мабуть, зможеш гарненько дописати останню відповідь». «Так», – ошаліло відповів Гаррі. «Тобто, ні, я все зробив. Усе, що міг». «Чудово, чудово», – лагідно сказав старенький чаклун. «Я заберу твою екзаменаційну роботу, а тобі раджу піти і гарненько відлежатися». «Я так і зроблю», – енергійно закивав головою Гаррі. «Дуже вам дякую». Щойно старенький переступив поріг великої зали, як Гаррі вибіг сходами нагору, а тоді помчав коридорами з такою швидкістю, що портрети, повз які він біг, докірливо буркотіли йому вслід. Піднявся ще на кілька поверхів і нарешті кулею влетів у подвійні двері шкільної лікарні, аж мадам Пумфрі, що саме заливала ложечкою якусь яскраво-синю рідину в роззявлений рот Монтегю, перелякано зойкнула. «Поттере, що ти виробляєш?» «Я мушу побачити професорку МакГонагелл». Гаррі так важко дихав, що легені ледь не розривалися. «Негайно! Це терміново!» «Її тут немає, Поттере», – сумно відповіла мадам Помфрі. «Вранці її перевели до лікарні Святого Монго. Отримати в її віці 4 приголомшливі закляття в груди – це ще диво, що вона жива». «Її немає?» – перепитав Гаррі. Здалеку пролунав дзвоник, і він почув знайомий галас учнів, що вибігали з класів у коридори. Стояв нерухомо і дивився на мадам Помфрі. Його охопив жах. Нікого не залишилося. Дамблдора немає, Гегріда немає. Але він завжди сподівався, що лишатиметься професорка МакГонагелл. Можливо, дратівлива і сувора, але завжди надійна і незмінно тут присутня. «Не дивно, Поттере, що тебе це шокувало», – схвально сказала мадам Помфрі. «Спробували б вони приголомшити Мінерву МакГонагелл серед білого дня, віч навіч. Боягузи! Ось хто вони такі! Нікчемні боягузи! Якби я не переймалася, що з вами, учнями, без мене може тут статися, то з протесту негайно подала у відставку». «Так», – безпорадно видихнув Гаррі. Розвернувся і сліпо попрямував з лікарні у переповнений коридор. Натовп штовхав його і відпихав, а він стояв, заповнюючись, немов отруйним газом, панічним жахом, доки не закрутилася голова. Він не знав, що робити. «Рон і Герміона», – пролунав голосок у голові. Він знову кинувся бігти, розштовхуючи учнів і незважаючи на їхні сердиті крики. Збіг двома поверхами нижче і вибігав уже на мармурові сходи, коли побачив друзі, що квапливо піднімалися до нього. «Гаррі!» – вигукнула перелякана Герміона. «Що сталося? З тобою все гаразд? Ти не захворів?» «Де ти був?» – допитувався Рон. «Ідіть за мною», – звелів їм Гаррі. «Маю вам щось сказати».
повів їх коридором другого поверху, зазираючи в усі двері, аж доки знайшов порожній клас. Затяг туди Рона і Герміону, зачинив двері, притулився до них спиною і глянув на друзів. Волдеморт напав на Сіріуса. «Що? Звідки ти побачив щойно, коли задрімав на екзамені?» «Але де? Як?» – зблідла Герміона. «Як? Не знаю», – відповів Гаррі. «Зате знаю, де. У відділі таємниць є приміщення, в якому повно полиць з маленькими скляними кулями. Це сталося наприкінці 97-го ряду. Він хоче використати Сіріуса, щоб той йому звідти щось дістав. Катує його, погрожує потім убити». Голос Гаррі тремтів так само, як і коліна. Підійшов до парти й сів, намагаючись заспокоїтися. «Як нам туди потрапити?» – запитав у друзів. На мить запала мовчанка. Тоді Рон пробелькотів. «Куди потрапити?» «У відділ таємниць, щоб урятувати Сіріуса», – голосно пояснив Гаррі. «Але ж Гаррі?» – ледь чутно сказав Рон. «Що? Що?» – крикнув Гаррі. Не міг зрозуміти, чому вони дивляться на нього так, ніби він верзе якісь нісенітниці. «Гаррі?» – перелякано почала Герміона. «Як? Як міг Волдеморт потрапити в Міністерство магії, щоб ніхто цього не помітив?» «Та хіба я знаю?» – закричав Гаррі. «Питання в тому, як нам туди потрапити!» «Гаррі, подумай сам!» – підступила до нього на крок Герміона. «Зараз 5-та година. В Міністерстві магії повно працівників. Як там могли опинитися непомітно для всіх Волдеморт і Сіріус?» «Гаррі, це чаклуни, яких шукають по цілому світі. Невже вони могли непомітно пробратися в будинок, де повно аврорів?» «Не знаю». «Може, Волдеморт був у плащі невидимці?» – знову закричав Гаррі. «Та й у відділ таємниць завжди було порожньо, коли я там бував». «Гаррі, ти там ніколи не бував», – спокійно заперечила Герміона. «Тобі тільки снилося». «Це незвичайні сни!» – крикнув їй в обличчя Гаррі, зриваючись на ноги і теж підступаючи на крок. Хотілося трусонути нею, мов грушею. «Як ти тоді поясниш випадок з Роновим татом? Що це було? Звідки я знав, що з ним щось сталося?» «Це правда», – тихенько сказав Рон, поглядаючи на Герміону. «Але ж це так... так неправдоподібно!» – з розпачем вигукнула Герміона. «Гаррі, ну як міг Волдеморт напасти на Сіріуса, якщо той весь час сидить на площі Гримо?» «А може Сіріус не витримав і вийшов подихати свіжим повітрям?» – схвильовано пояснив Рон. «Він уже давно хотів вирватися з того будинку». «Але навіщо?» – наполягала Герміона. – «Навіщо Волдемортові використовувати саме Сіріуса, щоб дістати зброю чи що там ще?» «Не знаю. Може бути безліч різних причин», – закричав на неї Гаррі. «Може, Волдеморт просто вибрав Сіріуса, бо йому начхати, що з ним станеться?» «Знаєте, я оце щойно подумав», приглушеним голосом сказав Рон. «Сіріусів брат був смертежером. Може, він розкрив Сіріусові таємницю, як здобути зброю?» «Так, і саме тому Дамблдор намагався весь час тримати Сіріуса під замком», – погодився Гаррі. «Ну, ви мені вибачте», – крикнула Герміона, – «але це все нісенітниці. Ми не маємо жодних доказів, що Волдеморт і Сіріус насправді там були». «Герміоно, Гаррі їх бачив», – накинувся на неї Рон.
Ну що ж, налякано, але рішуче відказала вона. Я таки мушу це сказати. Що сказати? Гаррі, це не критика. Але ти робиш так, ніби... Ну, я маю на увазі, тобі не здається, що ти весь час граєш роль? Роль рятівника, запитала вона. Гаррі уважно на неї подивився. Що означає роль рятівника? Ти? Вона ще ніколи так боязко на нього не дивилася. Ну, тобто, скажімо, торік на озері під час турніру. Ти не повинен був. Ну, тобто, тобі зовсім не потрібно було рятувати ту малу Делякур. Тебе трохи занесло. Гаррі залила гаряча хвиля злості. Як вона зараз могла нагадувати йому про ту помилку? Ну, тобто це було дуже шляхетно з твого боку і все таке, негайно почала виправдовуватися Герміона, яку